This is Mark Freiman, the president. You were in Winnipeg? No, no, no. We were in Toronto, but Father Sue from Winnipeg called in for our meeting. We had it in Toronto this afternoon with the Canadian Art Свою розповідь я розпочну з того, що я зростала в Радянському Союзі і виїхала в Канаду, коли мені було 25 років. Виростаючи в Радянському Союзі, відвідуючи радянські школи, нас ніколи не навчали про Голокост, ми ніколи не чули про Голодомор. Проте велика трагедія жидівського народу, Голокост, відбився великою раною на нашій родині, зокрема по маминій лінії. Моя бабця, світлої пам'яті Катерина Сікорська, маючи 36 років, будучи вдовою, під час Голокосту під Гайцях, заховала в себе в кухні під підлогою троє жидівських осіб. Між іншим, я вживаю жиди, я вже говорила з нашими представниками, і вони погодилися, що це правильно, це не є образою. Я хотіла запевнити, що зовсім з великою повагою до них відношуся і зрозуміла, що вони прийшли сьогодні до нас дійсно з дружбою і розуміють наші проблеми. І як це все сталося? Бідгайці – це невеличка місцевість в Галичині, це середнє опілля, яке знаходиться між Тернополем, 70 кілометрів до Тернополя, 45 кілометрів до Франківська, десь приблизно 120 кілометрів до Львова. І на цей час пан Мейлих, між іншим, був в Підгайці, він займався навіть огорожею цвинтаря підгаєцького жидівського. І він бачив, як до кінця 30-х років в Підгайцях населення складалося, було 6 тисяч населення. 3,5 тисячі із них були жиди. Отже, ми можемо спідставити, яка велика кількість людей жили в цій місцевості. І треба сказати, що перші поховання, між іншим на жидівському цвинтарі, є з датою 1420 року. Отже, я не знаю, хто автохтонніший на цій землі був, чи ми українці, як українці, чи жиди. І дійсно, сьогодні можу сказати, так перескочити цей період, сьогодні в Підгайцях немає ні одного жида. Почалася акція Голокосту. Моя бабця, живучи в місті, вирішила заховати трьох жидів. Кляр Михайло, який був відомий фотограф. Всі, один був Підгайця фотограф, який робив фотографії на весілля, на похорони. І всі його знали, і він всіх знав. Сусідські два хлопці Креселі, Долік і Леонід. Мати їхня була лікаркою дитячою, терапевтом. І дуже часто, вона була нашою сусідкою моєї бабці, дуже часто, оскільки моя бабця виховувала трьох дітей, в неї не було чоловіка, вона була вдовою, ця лікарка приходила лікувати цих дітей, ніколи причому не беручи оплати. Склалися дуже дружні і дійсно сусідські стосунки між цими людьми. І тоді, коли зависла справді загроза і неминуча смерть над жидами Підгаєць, Михаїл Кляр прийшов до бабці і сказав, що він знайшов одного чоловіка, бо в 39-му році були русські в Підгайцях. Ми знаємо, як спустошили вони жидівське населення, що як націоналізували їхні маєтки, забрали їхні бізнеси, причому надали їм статус буржуазних елементів. І Кляк прийшов і сказав, що він знайшов, оскільки він зрозумів, що є така загроза, він побачив, що вже починається не тільки, можна сказати, таке матеріальне спустошення, спустошення цієї нації, але чисто фізичне, бо вже були розправи на вулицях прямо. І Кляр сказав, що він знайшов одного російського полоненого, який втік від русських і залишився в сусідньому селі Вербові,
і він є художником. І він може допомогти робити арейські папери. Отже, Кляр, будучи фотографом, він робив фотографії цим людям, які намагалися ще якось втекти, бо вже всюди німці були в підгайцях, в сусідніх селах, там неможливо було вирватися. Тим більше жити мали свій рідний образ, вони одягнені, інакше ходили, вони були міщанами теж. І бабця вирішила своїм братом Іваном приносити до цього чоловіка воєнно-пленного, полоненого росіянина, і він підробляв ці арейські папери. І таким чином цей Михаїл Кляр зробив паспорт, арейські папери, таке посвідчення для свого сина Леоніда на прізвище Богдан Товпаш. Таким чином його син зумів втекти з цієї облави, яка вже була в підгайцях. І коли забрали вже всі в 42-му році, коли почали зганяти всіх жидів до гетто, половину їх вже вивезли до Белжиц, де їх просто стратили, там були концентраційні табори. Спочатку вони їм говорили, що, мовляв, везуть їх просто на роботи. Але люди знали, деяким вдалося втекти. Вони розповідали про страшні жахіття, вони розповідали про газові камери, вони розповідали про все побачене. І люди зрозуміли, що це просто прийшов час їхнього знищення. І таким чином Кляр вирішив, коли створили оце гетто, і він відчув, що неминуча смерть, він прийшов до моєї бабці, попросив, чи вона може їх сховати. Вони ночами копали цю схованку під півницею, під кухнею, під підлогою. Вони спочатку викопали на одного Кляра, і тоді раптом Кляр привіз ще цих двох креселів, хлопців, двох братів. І бабця вже нічого не сказала, вона зрозуміла, що треба допомагати. І я так думаю, чим керувалася ця жінка, вдова, маючи троє дітей, і шукаю відповіді цієї. І думаю, тільки милосердям, співчуттям і добротою. Вона хотіла порятувати цих людей. І дійсно, ці люди знаходилися в цій схороні в цьому 9 місяців. Уявіть собі, сидіти напівзігненому цілими днями, бо вони вдень ці люди не могли вийти, оскільки ми боялися, батьки, мати боялися, і діти. І діти наскільки були виховані, що ніхто нічому нікому не сказав. Вони знали, що це велика таємниця. І моїй мамі було 10 років, старшій сестрі було 13 і наймолодшій 6. І ніхто з них нікому ніколи не розповів. Хоча вони ходили в школу, вони мали друзів. Але вони були настільки виховані, що це велика таємниця. І оці люди, сидячи там під підлогою 9 місяців, виходили тільки вночі, щоб випростати ноги. Бабця намагалася знайти якось їсти. Їздила ночами на спекуляцію десь до Львова, обмінювала якісь продукти. Адже 6 осіб треба прогодувати. Всі потребують їсти. Війна, розруха. Жах. І хтось таки, пройшло 9 місяців, хтось доніс на бабцю. І був такий Вільям Герман, який був офіцером гестапо, який відповідав за знищення євреїв, жидів у Бережанському повіті. Він прийшов до хати. Це якраз було перед Великоднем, так як тепер ми святкували Великоднем. В березні вже готувалися, бо в квітні вже святкували Великоднем. І вони прийшли до хати, а моя бабця в той час займалася побілкою, пішла через дорогу помити цю щітку, якою підбілювала хату. Герман із поліцаями прийшли, питають, де є фотограф Кляр. Моя мама почула це, вибігла і швидко побігла до своєї мами, яка полокала цю щітку на дворі, і каже: «Мама, німці в хаті». Вони вже не пішли до хати з мамою, вони побігли через дорогу до священника Гайдукевича, якраз церква через дорогу українська є, і священникова хата. Він їх пустив в хати, вони через вікно спостерігали, дивилися, що далі відбудеться. В той час вони питають, де є фотограф Кляр. Вони не знали про двох братів Креселів.
Хтось, напевно, ми так здогадуємося, що, можливо, когось зловили з тими паперами арейськими, і хтось видав фотографа Кляра, і вони таким чином прийшли до бабці шукати за ним. Вони почали ходити і стукати по підлозі, відчути, де є відгуння, щоб йшло з-під землі, щоб відчути, щоб її знайти. І от вони надибали, вони почали стукати. Я уявляю собі цих людей, які сидять там, під землею, які з цілою силою тримали ці дверцята, щоб їх не відчинили. Як могли довго тримали. Нарешті цей Герман почав бити мою тітку Ірину, які 13 років, по лиці. Страшно її побив. І сказав привезти сусіда із сокиру. Вона думала, що буде розправа. Їх всіх просто зарубають німці. Тим часом цей сусід прийшов і підважив сокирою цю схованку і витягнув цих жидів трьох. І бабця сиділа там в священника в хаті, на це все дивилася і бачила, як їх повели. Більше вона не зустрічала цих людей. Ми знаємо, що знищення жидів під Гайцем було в 42-му році. Були акції до 43-го року, вони знищили їх всіх. Правда, деяким вдалося втекти, і бабця на той час, вона вже не повернулася до хати, вона пішла в сусіднє село до своєї сестри, і там пересиділи до ночі, і тоді бабця звернулася до дітей своїх, каже, слухайте, я мушу піти додому, мені треба необхідні речі зібрати, нам треба втікати кудись. Вони прийшли тільки, мама моя сказала, я піду з тобою. Вони тільки зайшли в хату, з'явилася поліція, з'явилася гестапо, бабцю забрали. Забрали її спочатку в тюрму, в поліцейське відділення в Підгайцях, куди просиділа два дні. Тоді забрали в Пережани, де вона майже 9 місяців сиділа. І ці діти, якраз прийшов Великий. Оце я хотіла вам сказати цей момент, з яким, я вам хочу сказати, я його страшно переживаю. Страшно, тому що прийшов Великий. І ці діти сподівалися, як кожна дитина, на Великдень святості, веселості, радості. Ці діти що зуміли самі? Спекти Пасху, поставити ті яйця, сіли всі троє за стіл, ніхто нічого не говорить, і почали плакати. Почали плакати. Вони зрозуміли, що мама більше ніколи не повернеться. Але вони намагалися відвідувати маму. Мама ж в Бережанах сиділа в тюрмі. Що могли зібрати ці діти? Якісь шкварки, якесь сало, якийсь кусочок хліба? Несли 30 кілометрів дощами, морозами відвідувати свою маму. Передавали цю маленьку пакунок, не знаючи, чи навіть цей вартовий донесе мамі. Вони ніколи б маму не бачили близько, тільки через таку огорожу, через такі грати. Вони розмовляли з мамою. І в 43-му році маму перевезли, після 9 місяців, коли вона сиділа в Бережанах, перевезли її в Тернопіль, де відбувся суд, і винесли вирок кари смерті. Діти зверталися всюди, де могли. І брат мами, і сестра звернулися до української організації, де був такий відомий діяч український Рогатинський, який жив у Львові. Звернулися до них, вони писали листи, помилування. І ось часом закидають українцям, що українці робили це з якоїсь користі. Хочу вам сказати, що там користі не було жодної, що, мовляв, українці платили золотом жиди, платили грошима. Адже бабця могла себе відкупити. Адвокат сказав, якщо ви дасте 20 тисяч, ми помилуємо її. А де взяти 20 тисяч? В кого такі гроші? І таким чином бабцю розстріляли. І ці діти ще рік жили самі в цій хаті. І після того війна, розруха, нема що їсти. Вони просто, так як Шевченко писав, розлазилися між людьми, як мишенята. І так пішли до одної тітки, до дядька, там ще кудись. І так повиростали, повиростали сиротами. І пан Кляр Михаїл, Леонід Кляр, який врятувався з арейськими паперами, також його спіткала дуже тяжка доля, бо він попав по свинці. Він опинився в Аушвиці, але врятувався чудом. Чудом. Я його запитувала, бо я поїхала тепер в Єрусалим, я зустрічалася. Ми з цими людьми
дружимо як з рідними. Це для нас дійсно як родина. Ми разом плакали, ми разом співали українські пісні. Я їх запитувала, чи вони пам'ятають. Ну, мені хотілося, щоб нав'язався такий контакт людський між нами. Дійсно, нас багато чого об'єднує. І коли я навіть йшла в Ядвашем і дивилася на цю стіну пошани українцям, праведникам, де моя бабця, де моя тітка також є, які мають титул праведника світу, я шукала різні прізвища, можливо, ще якось. Я знайшла Шептицький Клементій. І я тоді подумала, чому? Я стільки багато читала про митрополита Андрея. Чому немає митрополита Андрея? В чому справа? Адже самі жиди пишуть так багато про нього. Їхні рабини врятувалися. Я нав'язала контакт із одним, який врятувався, Курт Левін, який живе в Нью-Йорку, відомий політолог. Я з ним переписуюся, він мені пояснює, що він робить всі спроби і намагається все своє життя, щоб митрополита Шептицького визнали праведником світу. Але в чому, от, як згадував пан Мейлик, він згадував, що між нами є треті сили, які не хочуть нашого порозуміння, нашої дружби, нашої співпраці. І ось саме тут чомусь Ядвашем керується тими кагебістськими, брехливими, фальшивими документами щодо митрополита Андрея. І мені здається, що було б дуже для нас великою гордістю, якби ви зробили все для того, щоб митрополит Шептицький був на цій стіні.